Допомога з Китаю дісталася Хмельниччини. Це 5 тисяч експрес-тестів, 267 ізоляційних костюмів, 2697 респіраторів та тест-системи для полімерезно-ланцюгової реакції на більш ніж 500 тестувань на новому ампліфікаторі, що придбали меценати. До речі, перший тест на медичному обладнанні уже зробили, втім поки паралельно такі аналізи надсилатимуть і до столиці. Нагадаємо, дослідження на ампліфікаторі, на відміну від експрес-тестів, дозволяє оперативно виявити інфекцію ще до появи симптомів. Тестування відповідних біоматеріалів буде здійснюватися як тут, в Хмельницькому, так і паралельно декілька проб буде відправлятися також і до міста Києва. Але це тільки на перших там, 4-5 випадків, тому що перевіряється то, наскільки адекватно цей апарат, оскільки він був налаштований відповідним чином, наскільки його результати відповідають дійсному стану речей. Можу вже вам сказати про те, що перший тест, який був здійснений цим апаратом, підтвердив повністю співпадіння з тим діагнозом, який був поставлений в місті Києві. Щодо забезпечення індивідуальними засобами захисту, то в обласній державній адміністрації зауважують, до кінця тижня в інфекційну лікарню надійде 10 тисяч комплектів захисних костюмів. Також область з Держрезерву отримала 285 тисяч захисних масок. З обласного бюджету виділено кошти на ліки, яких має вистачити на 200 хворих середньої важкості та 10 важких. Купують і засоби індивідуального захисту, втім посадовці зауважують, вони потрібні постійно, тож закликають благодійників та підприємців не стояти осторонь. Ми маємо розуміти, що цей процес може бути тривалий в часі, тому на сьогоднішній день ми робимо все, щоб забезпечити якомога довший період часу. Але потрібно все. В першу чергу засоби індивідуального захисту, тому що чим більше їх буде, тим буде краще, тому що засоби індивідуального захисту – це здоров'я лікарів. Тетяна Гуща, Володимир Паламар. Новини міста.